що треба для нього персонально і для команди загалом. Його впевненість, вона тільки зростає з кожної успішної дії. Отримує певний бонус, а тим часом... Дистанцію, тобто розхитати трошки, розірвати дистанцію саме з Близнюком, і в підсумку таке вирішує, влучає він, і просто пішов в бік, легко позбувся опіки і закинув. Френсіс. Намагаються ротацію обидва наставника використовувати, причому ти інколи це пов'язано. Як зазвичай буває, а заходить тим часом цей м'яч, здальній від, сподіваючись, що він все одно матч не витягне сам, або саме проти лідера намагається закрити, сподіваючись, що його докупники не проявлять себе і так далі. Або, припустимо, хтось не дійшов матч, що об'єктивно Сізов. Сізов по відрив реалізує капітан Запоріжжя. Проти цьому, якщо згадувати нинішнє розташування в турнірній таблиці, для вас працює коментатор Вадим Власенко. Друзі мої, вам найщиріше. Варці більш-менш стабільні в своїх функціях. Максвелл, хороше заривання від Сізову вниз. Скидання на Максвелла. Він з китком. Він знову ж таки важкий форвард, хоча з вмінням Станіслава Овденка вийде в наступній дозволеній, як то кажуть, паузі. Тим часом Максвелл. Додати хотів агресивно і красиво було. Однією правою, що називається Максвелл. Бачевський атакує з дальньої відстані, заходить це м'яч. Себе відповідальний. Зараз це працює будівельника, якщо так звернути увагу на міні-ротацію. Мачевський відкритим залишився. Але те, що будівельник зараз намагається трошки відірватися, бодай не на ціну однієї атаки, це вже плюс. Ну, хоча і в одній атаці можна брати 4 очки. Мачевський 3 дає. Подобався помилку. Він намагається її виправити тим, що він стримав відрив. У підсумку Запоріжжя забирає собі ці 2. Є. З двох рук, ну, можливо, не було. Будівельнику треба бути дуже пильним, а Запоріжжю максимально наполегливим, щоб не здонати. Будівельнику, щоб захистити, принаймні, плеймейкер на Максвелла вийшов дуже грамотно і позбавився опіки копця. Зіспутить під час захисту Манчевський біля свого кошика. Намагається тиснути якраз на людину з м'ячем, але тим часом зазирається, дивиться, що там буде великий грати з маленьким, як можемо зрозуміти. Рендал саме очікував, коли проти нього діє там Литві. Трат, щоправда, 9, доволі багато для однієї половини, але подивимося, скільки буде за матч. Якщо з 12 трат блок тим часом, але такий не вже ідеальний, неефективний від Рюкор. Мальчевського, один із трьох у Сізова, один із одного Максвелла і Френсіса з Морозовим, та ж статистика. То тут же вмерже на тій же середній дистанції, але більш дальній від кошика. Не спіткиться, а на певній відстані.